Вона сказала три слова, які сколихнули пів країни. Він вимагає позбавити її посади і сам наговорив на судовий позов. І вони вперше мали зустрітися в студії «України завтра». Він сам зізнатися не соромиться слів і часом, а точніше нерідко, їх не добирає, особливо коли нервує і переживає. Але зараз дуже категоричний. Очільниця Комітету соціальної політики має піти у відставку, попри те, що перепросилася. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Добрий вечір. Вітаю. Вітаємо. Ну що ж, ну і три слова, які багатьох образили, ще більше людей обурилися, дехто став на її захист. Галина Третьякова, народна депутатка від «Слуги народу», голова Комітету з питань соціальної політики, яка й сказала фразу про дітей низької якості, не прийшла до студії «Україна завтра», ми її запрошували, вона мала бути у цій студії, але в останній момент відмовилась, так? Ну, але ж ми продовжуємо чекати, у нас три години ефіру. Три години ефіру. Пані Галина Третьякова може приїхати до нас в студію, її місце на неї чекає. В будь-якому разі можете до нас дотелефонуватися. І ми обіцяємо вам, панове, що дзвонимо постійно до пані Галини Третьякової, бо для нас, як для команди «Україна завтра», важливо кожне слово, яке говорять народні обранці, чиновники. Бо слово важить, якою наша країна буде завтра. Ми телефонуємо пані Галині, з нетерпінням чекаємо її в нашій студії. Отож, давайте почнемо, ну, мабуть, з озвучення наших правил. У нас які є правила? Ми попри кількість гостей в студії. Неважливо, правила є правила. Так, у кожної людини є, ну, яка приходить, так, стоїть у студії «Україна завтра» і буде відповідати, є хвилина для того, щоб донести власну позицію. Протягом цієї хвилини ніхто нікого перебиває. У даному випадку ми з Оленою жодного слова не скажемо. Опісля цієї хвилини, ну, повинна, по ідеї, якраз таки бути конструктивна розмова, і вона у нас буде. Отож, пане Олеже, почнемо, мабуть, ну, з цієї теми, яку багато хто, особливо в молоді, так, вони називають це зашквар тижня. Ви до суду у відповідь готові йти? Ну, стосовно так, ось цього звернення до суду пані Галини Третьякової, чи не готові? І мільйон цей, якщо все ж таки програєте, є у вас, щоб заплатити пані Галині, чи ні? Суто теоретично, хвилина пішла. Третьякова боягузька. Вони принизили 90% українських сімей і дітей із бідних сімей, а тепер бояться виходити і відповідати. Боягузка, яка боїться людей, яка боїться слова правди. Ми не боїмося ніяких судів. Більше того, ми розглядаємо зараз варіант, підемо із зустрічним позовом від імені всіх гноблених, ображених і принижених українських сімей, а це мільйони. Я готовий піти до суду, щоб вимагати, щоб Третьякова склала мандат і була звільнена з посади голови комітету. Називати дітей із бідних сімей низькоякісними, розказувати, що треба стерилізувати українських жінок, це і є по їхньому боротьба із бідністю. Люди чекали іншої боротьби з бідністю. Зарплати, підвищення зарплат, підвищення доходів, підвищення державних допомог, нові робочі місця. От яка має бути зарплата з бідністю, а не стерилізація і приниження дітей з бідних сімей. І хвилини якраз таки вклались у неї. Ідеально. Я все одно дуже прошу, попри те, що пані Галини немає, я прошу наших редакторів набрати номер Галини Третьякової, бо хочеться почути від неї, що вона мала насправді на увазі, коли говорила про дітей низької якості. Спробуємо це зробити у прямому ефірі, так безпосередньо, щоб всі були свідками. Окрім того, що ми намагалися запросити, ми ще й намагалися встановити зв'язок безпосередньо, так, під час ефіру «Україна завтра». Але пам'ятайте, що ви долучаєтесь і до нашого ефіру 050-324. Ми чуємо. Скинула пані Третьякова. Я спочатку чув, так, довго якраз таки. Ми будемо набирати ще, але нагадаю і наш номер телефону, з яким ми разом творимо ефір нашого телеканалу «Україна-24». 050-324-2424, будь-який зручний для вас месенджер. Напишіть, а що ви думаєте з цього приводу? І як має вчинити пані Галина? Піти з посади, скласти мандат, чи що зробити? Чи, в принципі, можна пробачити таку фразу? Ще раз, так, бачите, намагаємось додзвонитись. Теж, на жаль, скидає пані Галина Третьякова. Бачите, як вони відкриті до народу.
Це не Третьякова, це фашистка. Отакі наглядачами працювали в Освенцимах і в інших концлагерях. Тому що це гітлерівська ідеологія. Коли слов'ян називали недорасою, коли дітей з бідних сімей називають неякісними і низькоякісними. Стаття 52 Конституції України забороняє дискримінацію за будь-якими, в тому числі, майновими ознаками. Те, що вони зробили, це злочин. Гітлер їй би дав залізний хрест із дубовими листями і присвоїв би звання Гауптштурмфюрера СС. Ну, пане отакі есесівці вбивали Галину, українських жінок і українських дітей. І сьогодні вона продовжує цю ганебну, принизливу політику. Пане Олеже, ви не боїтесь зараз ще на один судовий позов на голову? Ні, я нічого не боюся. Тому що я точно знаю, що державний службовець, народний депутат, її завдання, як голови Комітету з питань соціальної політики, щоб в Україні було менше бідних сімей, щоб в Україні було менше бідних людей і менше бідних дітей. Діти не повинні плакати. Дитина не винувата, що вона народилась у бідній сім'ї. Завдання держави – підтримати цю дитину, дати їй рівні шанси, можливості досягнути чогось у житті. А коли отакі гаумштумфюрери, есесовці при владі, коли вони проводять соціальну політику, Ісус Назарет не родився б у Древній Галілеї, якби там фарисейка Третьякова відповідала за політику народжуваності. Тому що батьки Ісуса Назарета, Йосип і Марія, вони не мали житла. Ісус народився у хліву разом із вівцями. І по мірках Третьякової це неповноцінна дитина. Пане Олеже, Микита запитав, чи є у вас мільйон у випадку, якщо присудить суд, заплатити ці гроші. А я розширю, додам це запитання. Ви скільки будете вимагати від пані Галини Третьякової і на що пустити гроші? Нам не треба їхніх грошей. Хай вони віддадуть гроші до бюджету. Звідки вони беруть незаконно дармоїди. Рік при владі. Покажіть мені хоч одну соціальну ініціативу. Покажіть мені, що бідних менше стало. Рік при владі. Максимальна, абсолютна влада. Бідних ще більше, безробітних більше, економіка розвалена ще більше. Або де мільйон? Результати роботи? За що вони отримують зарплату? Ми вимагатимемо через суд одного. Скласти мандат, відправити у відставку, нехай йде в монастир, вимолює гріхи, якщо її там приймуть. Я вам у відкритому режимі скажу, на відміну від колеги, який не наважується сказати. Безумовно, звільняти. В будь-якій нормальній країні після подібних заяв державний чиновник чи депутат залишились би без посади і без мандату. Тому що це приниження людей, це фактично демонстрація презирства до людей бідних. Замість того, щоб робити, щоб менше було бідних, вони їх презирають, вони їх уніжають. Більше того, подивіться на заяви представників партії, як вони її виправдовують. Це її виступ місяць тому, це спеціально витягли, це спеціально ще щось придумали. Та хоч місяць тому, хоч 5 місяців тому, ти голова парламентського комітету з питань соціальної політики. Якщо ви знаєте, що в країні головна проблема – масова бідність, безробіття, голодні діточки, що ти маєш робити як голова комітету разом з міністром соцполітики? Ініціювати і щодня приймати в парламенті закони, щоб менше було бідних, а не принижувати їх.